Дорогі краяни, нехай у світлі великодні дні зійде Божа благодать із небес у кожну оселю. Нехай кожна сім'я воз'єднається у великій молитві до Сина Божого. І ця молитва принесе нам довгоочікуваний мир і достаток для нашої країни. Я бажаю вам і усім вашим рідним здоров'я, щастя, добробуту і щасливої долі нашим дітям. Христос воскрес! Воістину воскрес!